Як проходить твій час взагалі зараз, коли соціальна дистанція існує та карантин? Я працюю в дистанційному режимі протягом періоду карантину, але, скажімо так, не від самого його початку у зв'язку з економічною ситуацією в країні і, в принципі, з такими явищами, то я фактично квітень місяць просто сиділа вдома без роботи. Тільки з травня місяця повернулася до своєї роботи і працюю тепер в дистанційному режимі. А ким ти працюєш? Я працюю адміністратором в STEM-школі Інвентор. Це школа з робототехніки та програмування для дітей різного віку. Клас. Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі? Мабуть, робота з дітьми, комунікація саме з дітьми, хоча, звичайно, що це більше прерогатива викладачів, але так чи інакше, коли ти постійно, так би мовити, безпосередньо зустрічаєш учнів та їх батьків в школі, ти те обличчя, яке вони бачать першими, то відповідно це якраз комунікація з дітьми, те, як вони одразу з тобою вітаються, радіють, тому що вони нарешті прийшли на заняття. Це, мабуть, такий найбільший момент. Ну і звичайно, що комунікація з колегами, тому що мені пощастило мати саме такий класний дружній робочий колектив, і це дійсно ті моменти, які створюють мені таку позитивну атмосферу від моєї роботи. Чи було в тебе з ким обійматися під час карантину? Це дуже цікаве питання, тому що я, в принципі, не дуже люблю обніматися. Така досить відсторонена людина і дуже повільно звикаю до інших, не підпускаю близько. Але ось коли я була вимушена повернутися до свого рідного міста у зв'язку з карантином, тому що робочі моменти в Києві не дозволяли мені там залишитися, то відповідно тут я почала постійно обніматися своєю рідною сестрою. У нас прямо ось такі, якщо так можна сказати, мілашні моменти з'явилися. Цього не було дуже давно, а ось саме період карантину це дійсно дуже багато таких обіймів саме з близькими, рідною сестрою, там двоюрідними сестрами, братами. Тому це такий от позитивний момент, скажімо так, карантину. Розкажи про свою сім'ю. Яка вона? Ну, в принципі, я маю сестру молодшу, в мене є тато, мама. Як і будь-кого, так. Ми досить дружня родина, підтримуємо одне одного, але всі абсолютно різні. І що цікаво, незважаючи на, здавалося б, таке різноманіття, карантин, коли ти постійно спілкуєшся з такими різними людьми, перепроводячи з ними багато часу, це не викликає якихось там конфліктів чи диспутів. Є якісь такі жартівливі ситуації, там трошки там щось перемовилися. Але конфліктів як таких не виникає. Тобто це дійсно це таке спостереження, яке я зробила для себе саме завдяки карантину. Я думала бути набагато складніше, тому що я досить довгий час не проживаю з родиною в іншому місці, і мені навіть мама говорила, що в неї були такі побоювання щодо того, як я повернуся, можливо, не буде такого контакту одразу гарно налагодженого, але навпаки. Взагалі, звідки походить твоя сім'я? З якого ви міста? Я з міста Конотоп, славнозвісного козацького містечка. Але, так би мовити, незважаючи на те, що я історик за фахом, я ще не дійшла до дослідження, так би мовити, генеалогії своєї родини. Лише тільки ці такі загальні відомості з приводу мого міста. Але я вже близько 6 років не проживаю тут на постійній основі, а у зв'язку через навчання проживаю саме в Києві. А коли ти приїхала до Києва? Вперше, так? Так. В Київ я приїхала у 2014 році, коли, власне, вступила до навчального закладу. Тобі І подобається відтоді Київ? дуже. Я насправді любов до Києва виховала не одразу, тому що першопочатково, у зв'язку з тим, що гуртожиток знаходився в не дуже такому приємному місці, ну, як на мене, звісно.
то в мене не було такої якоїсь палкої любові до Києва, лише до його окремих частин. А з часом, чим більше ти проводиш часу в різних його куточках, ти поступово до нього звикла. І дуже сильно я вподобала Правий берег, це просто моя віддушина, так би мовити, мені там дуже подобається. Зараз сміливо можу сказати про те, що дійсно я сумую за Києвом, мені цього не вистачає, мені не вистачає того соціального життя, яке в мене з'явилося в Києві, тому що в мене його не було в моєму рідному місті за роки навчання в школі. Саме тому ось... Розуміючи, що на період карантину я ще досить довгий час не зможу повернутися до Києва, у мене дійсно це викликає такий певний смуток і тугу. А що саме тобі подобається у цьому місті? Ну, по-перше, мені подобається те, що я там знайшла друзів, розширила свої знайомства і, в принципі, своє оточення довкілля. По-друге, мені подобається архітектура Києва. Звичайно, що не всього, але, знову ж таки, згадуючи Правий берег, я просто від цієї архітектури отримую справжнє задоволення. Я звикла до ритму життя. Мені подобається жити в такому швидкому темпі. І коли я повертаюся до себе додому, то цього вже трошки не вистачає. Ти вже трошки стоїш на зупинці, наприклад, і розумієш, що в Києві там маршрутка приходить через кожні 5 хвилин, а тут ти мусиш чекати цілих 20 хвилин. І таких моментів багато за собою помічаєш, що ти дійсно бачиш великий контраст, велику різницю. Мабуть, що ще можна такого сказати про Київ, те, що мені подобається. Подобається атмосфера міста такого от великого. Це так само те, чого не вистачало, тому що коли ти з провінційного містечка, тобі важко зрозуміти, що є щось краще, ніж те місце, де ти народився. А коли ти потрапляєш в якийсь такий мегаполіс, ти для себе розкриваєш його можливості, і це так само те, що потім стає тобі до вподоби. Що для тебе життя? Життя. Життя – це розвиток, життя – це рух, це постійні дії, це певний шлях перешкод різного характеру, це певні події, які формують тебе як особистість. З якого віку ти себе пам'ятаєш? Мабуть, десь з 4-річного віку, але це дуже-дуже фрагментарно. Так, щоб от добре могла згадати якісь такі пам'ятні події, то це, мабуть, з 5-річного віку. Чи маєш найприємніший спогад з дитинства? Їх багато. Так одразу сказати, який був найприємніший. Це постійні перебування в колі дідуся і бабусі, перебування в їхньому будинку, саме в їхній квартирі, походи з дідусем на День перемоги в центр міста, і там мене забавляли різними там смаколиками і тому подібним. Це, мабуть, одні з таких найяскравіших спогадів, те, що згадується. А чи ти спілкуєшся з бабусею та дідусем? Я дуже добре спілкувалася з ними, з бабусею, і зараз у нас дуже особливий зв'язок. Дідуся, на жаль, вже немає, тому поки що там тільки з бабусею ми продовжуємо так дуже тісно спілкуватися. Але це, в принципі, було для мене завжди, так би мовити, константою, дуже такий тісний зв'язок саме між дідусем і бабусею по мамині. А чому не спілкуєшся з дідусем та бабусею по татовій лінії? Справа в тому, що в мене я не спілкуюся, в принципі, з біологічним батьком, тому і не спілкуюся відповідно з його родичами. Це не з мого боку, відповідно, така реакція, просто якось так склалося. А з бабусею та дідусею відчим я спілкуюся добре, просто якщо порівнювати ці зв'язки, то вони, звичайно, що трошки інакшого формату, не настільки сильні.
Чи маєш спогад з дитинства неприємний? Неприємний маю. В принципі, у мене такі неприємні спогади асоціюються, мабуть, з вивченням і підготовкою домашніх завдань з мамою. От ми просто... Це було дійсно дуже складно робити домашні завдання під її контролем. Це постійно були такі трошки крики, трошки тиску. І тому це дуже закарбувалося в моїй пам'яті. Зараз, звісно, ми це все переводимо на жарти, але на той час це дійсно для мене було таке дуже-дуже важке, скажімо так, важкий спосіб проведення часу, саме за домашніми завданнями. Пам'ятати – це душевна якість чи активна дія? Я думаю, пам'ятати – це, звичайно, що душевна якість. Як на мене. Тому що подекуди ти не програмуєш себе запам'ятати якусь подію, а через те, що ти її проживаєш, фактично, емоційно, ти її закарбовуєш у своїй пам'яті. Тобто це навіть краще може закарбуватися, ніж якщо тобі просто скажуть, що там ти мусиш це запам'ятати у зв'язку з такими-то причинами. Коли ти це проживаєш емоційно, то воно закарбовується якнайкраще і на досить тривалу перспективу. Які ритуали пам'яті важливі для твоєї сім'ї? Ритуали пам'яті. Якщо це можна назвати ритуалом пам'яті, то ми досить часто такому от жіночому колі, я, мама і моя молодша сестра, просто створюємо собі посиденьки на кухні і починаємо згадувати такі от кумедні моменти з нашого життя. Дитинство мого і моєї молодшої сестри. Те саме відбувається, в принципі, коли я приходжу до бабусі. Аналогічно, вона дуже любить підняти тему, як було колись, яким було дитинство, її дитинство, що цікаво, і наше також. Тобто вона дуже багато розповідає про те, як жилося їй, проводячи паралелі з нашим дитинством. Ну і це так само для нас з молодшою сестрою шанс дізнатися про наших дідусів, бабусь більше, особливо у зв'язку з тим, що ти не жив той час і не знаєш, яким чином взагалі відбувалося тоді життя. А яка історія про бабусю чи дідуся тебе найбільш вразила з їхніх розповідей? Найбільше, мабуть, те, як, в принципі, було влаштоване життя, таке побутове мається на увазі. Ну, якщо згадати якийсь конкретний момент, то це як відбувалося навчання, наприклад, у школі. Да? Бабуся згадувала, що це ціла така епопея, тому що, щоб піти до школи, треба проходити дуже великі території, і поки ти проходиш цей шлях, відбувається купа-купа різних пригод з твоїми однокласниками, ви там починаєте грати на цьому шляху, да, влаштовувати собі якісь різні пригоди, і поки ви дійдете до тієї школи, тому що час це може тривати півтори години, відбувається купа-купа всього цікавого. Бабуся згадувала, як вона, наприклад, любила, вона була досить добре орієнтувалася саме в чоловічому колі, дуже комфортно себе почувала, і вона згадувала про те, як часто як її сприймали за свою. Тому вона часто грала з хлопцями, і вони її вважали авторитетом. І всі ці історії, пов'язані саме з тим, як вона там когось могла побити, захистити, то це дуже-дуже так кумедно і дуже сильно запам'ятовується. А чи є в твоїй родині історії, які пов'язані з Другою світовою війною? Так, в принципі, є. От, власне кажучи, рідний батько моєї бабусі, він безпосередній учасник Другої світової війни, і внаслідок цього масштабного конфлікту він став інвалідом, втративши ногу. Це такий найбільший спогад, який знають всі внуки, всі правнуки в моїй родині, от саме пов'язаний з нашим прадідусем виходить. Ну і моя прабабуся по дідусеві, вона дитя війни, вона також
дуже рідко, але іноді розповідає про ті реалії. І в неї така дуже цікава ідея виникла. Вона захотіла віддати мені всі свої ордени, медалі, які вона отримала, звісно, не так, як не стільки, скільки була якимось там активним учасником, а так як дитина війни, вона їх отримувала. Тут вона заповіла, щоб вони були саме в мене і зберігалися там вже на дальші роки, допоки я не передав їх комусь. Не знаю, чому вона обрала саме мене. Можливо, тому що я старша серед усіх внуків. Але ось такий спогад так само є. А як ви продовжуєте пам'ять про людину у вашій сім'ї? Зараз я почула історію про те, що ти зберігаєш медалі. Можливо, є ще якісь речі, які ви зберігаєте, чи робите якісь інші дії? Ну, з приводу таких якогось ритуальних речей, які там передаються прямо з покоління в покоління, як це зазвичай в деяких родинах буває, то такого особливого ритуалу в нас немає. Це взагалі вперше, принаймні те, що знаю я, що прабабуся вирішила мені передати і таким чином передавати. Можливо, моя бабуся щось там і зберігає, і в очікуванні колись передати це там моїй мамі або мама потім мені. Ну, такого я поки що ще не знаю. Можливо, це і є, але 100% інформації не надам поки що. Що для тебе любов? Любов – це емоція, яка підтримує тебе як особистість, твою життєдіяльність, в принципі. Не обов'язково це має бути любов там, до чоловіка, це будь-який її прояв. Та? Ну, до мене, в моєму випадку я розумію, що без любові моєї родини я фактично не можу, в принципі не можу, та, себе там добре почувати, рухатися в якомусь такому стрімкому напрямку, на шляху до саморозвитку і так далі. Тому що так я відчуваю підтримку, коли я розумію, що дійсно мене люблять, і це взаємно. В такому випадку дійсно з'являються якісь такі крила, і ти на ці емоції здатний іти по життю легко і легко долати навіть якісь складні життєві ситуації. Тому це, в першу чергу, така от емоція, яку треба виховувати в собі постійно, ну, принаймні, в моєму випадку, так, для того, щоб, в принципі, жити і існувати. А як ти любиш? Якщо говорити про любов у її там якихось публічних вираженнях, так, то, в принципі, в мене це більше на якомусь такому ментальному рівні. Тобто я не завжди це демонструю, цю любов. Дуже рідко, коли я можу сказати, там, я тебе люблю, хоча, зважаючи там, на складнощі нашого життя, коли спіймала себе на думці про те, що дійсно треба якось частіше говорити ці речі людям, які дійсно для тебе є важливими, і просто провела для себе такий експеримент. Та, просто почала говорити, за будь-якого банального приводу я тебе люблю. І результат був прикольним, тому що мої рідні так само у відповідь починають це говорити. І це мотивує їх задуматись, чому я не так часто говорю «я тебе люблю». То це було так один єдиний такий момент в моєму житті, коли я над цим задумалась. А якщо взагалі, то в принципі я не дуже публічно проявляю якісь такі почуття любові. Як правило, це на якомусь такому глибинному рівні. Як ти думаєш, чому ти не проявляєш свої емоції так активно та публічно? Можливо, тому що десь на якомусь рівні розумію, що близькі мені люди апріорі знають, як я до них ставлюся, так? До того ж, десь в якійсь мірі грає той чинник, що коли ти так публічно проявляєш свою любов, це робить тебе вразливим. Вразливість в наш час – це така собі річ, тобто вона може бути і небезпечною. Тому це трошки як самозахист певний, краще себе убезпечити і, відповідно, таким чином тільки себе проявляти. Ну, звичайно, що убезпечити від родини – це не те, але воно все одно і на це накладається. Ось цей свій і цей інстинкт, який ти в собі випрацьовуєш, так? Так чи інакше він десь і впливає на те, як ти проявляєш любов навіть до членів родини.
А як ти розумієш, що тебе люблять? Я досить емпатійна людина, і тому більше це в мене, я це спостерігаю безпосередньо за поглядом, там, емоціями на обличчі. Просто хтось підійшов, тебе обійняв, я так спочатку насторожилася, потім розслабилася, бо це ж мої рідні. Тобто це якісь такі от невербальні ознаки, невербальні речі. Саме за цим я от розумію, та, що мене люблять. Що ти найбільше цінуєш в людях? Я найбільше ціную здатність до емпатії, до співчуття, людяність і, ну, звичайно, чесність. Це такі, це перше, що спало зараз мені на думку. Зрозуміло, що це дуже така велика палітра різних цінностей. Але це так, як воно спало найперше, то це ось саме такі речі. Емпатія і здатність допомогти іншому, десь пригнічувати свої якісь потреби взамін на те, щоб допомогти і потреби іншого поставити вище. Що для тебе зрада? Зрада – це, мабуть, вчинок, коли людина оступилася, збилася зі свого життєвого шляху. Це, мабуть, те, що я розумію під цим визначенням зради. Я, в принципі, просто до цього ставлюся досить лояльно, оскільки розумію, що всі ми здатні робити помилки, і тому для мене зрада – це дійсно просто, коли ти збиваєшся з цього вектору, який тебе направляє на твоєму шляху. Чи зраджувала ти? Ні. Якщо в мене відбувається якась така, якщо розумію, що я там щось роблю неправильно, то я це одразу говорю. Або всі це розуміють, бачать одразу, і тому не виникає і не заглиблюється це все ось в це ось таке жахливе почуття зради. А чи зраджували тебе? Чи зраджували мене? Важко сказати так одразу. Мабуть, так. Але це якби я просто це не надаю цьому такого особливого значення, тому що десь в якійсь мірі для мене поняття зради є, у ньому є своя градація. Більша зрада і менша зрада. То те, що було в мене, це радше якісь такі не дуже вагомі випадки зради, які просто робили боляче і маркували про цю людину дуже добрі такі спогади. А такого прям класичного варіанту зради, те, що я вкладаю, це, да, коли це дуже шкодить тобі, то такого ще, на щастя, я не відчувала. А як тебе зраджували? Ти кажеш про маленькі зради. Що ти саме маєш на увазі? Я маю на увазі, коли ти, наприклад, допоміг комусь, так, чисто і від душі, а у відповідь ти не те, що не отримав фідбеку, а просто людина зробила так, як їй захотілося, не оцінивши взагалі твого вчинку, подекуди навіть нашкодивши тобі. І це позиціонується як така маленька зрада, яка надовго закарбовується в пам'яті. Ну, зазвичай це якісь такі випадки, коли ти дійсно відгукнувся, а люди просто це оминули. Вміння забувати, воно рятує чи губить в людині людину? Вміння забувати, мабуть, в принципі, я вважаю, що десь в якійсь мірі пригнічувати якісь спогади, тим самим їх забуваючи, це не зовсім і погано, але от зовсім забути, то, як на мене, це не є добрим, тому що є деякі речі, які, в принципі, ну, є вічними для кожної людини, і вони визначають її життєвий шлях десь в якійсь мірі, на якомусь його з етапів. Тому десь це треба пригнічувати, але все одно ж ти будеш це пам'ятати. Абсолютно забути, то, як на мене.
Що ти знаєш про трагедію, яка сталася на території Папиного Яру? Я знаю, що ця трагедія вважається символом Голокосту в Україні, і випадок Бабиного Яру – це перше в Другій світовій війні таке от саме негативне явище, трагедія, яка була зчинена по відношенню до євреїв та ромів. Так? Тому ну, знаю, що це відбулося з 29 на 30 вересня 41-го року. І саме за цей час було розстріляно близько 34 тисяч населення. Це трагічна сторінка української історії і Другої світової війни, і тому вона значною мірою популяризується в шкільних підручниках для того, щоб відповідно діти з метою виховання розуміли, пам'ятали про такий злочин. Ну, оскільки я історик, тому я трошки фактажу, знаю саме про це явище. Чи була ти на території Бабиного Яру? Я була поблизу, але, якщо чесно сказати, я навіть складно уявляю, де це знаходиться. Якщо чесно, знаєш, це район Києва, але де саме, точно зараз не скажу. Чи, як думаєш, чому такі трагедії, як Голокост, відбуваються? Тому що люди різні, і різні вони у своїх емоціях, у своєму світогляді, у своїх цілях, і дуже часто вони зіштовхуються з таким же різноманіттям інших людей. І оці зіткнення, воно значною мірою призводить до подібних речей. Чи може подібного роду трагедія повторитися на території України? Я думаю, що я сподіваюся, що це не трапиться, звичайно, але 100% якоїсь такої переконаності, на жаль, не можу відзначити, тому що, знову ж таки, людина, вона мінлива сама по своїй природі. І яким би ти гуманним не був, подекуди можуть трапитися такі речі, які змусять тебе чинити подібний злочин. Тому чисто ось так гіпотетично я не можу заперечити, що це не станеться. Ніхто не очікував, що відбудуться ті події, які ми зараз переживаємо, це і війна на Донбасі, це і пандемія. Абсолютно я цього не очікувала. Я завжди думала ще в дитинстві про те, що я ніколи не буду жити в період війни, в період якихось епідемій, це вже давним-давно забуте минуле, люди це пройшли, вони це переросли. І у зв'язку з цим зараз я дійсно дуже здивована, що пригадуючи свої ті почуття і уявлення, маркую зараз, і це дійсно відбувається. Тому я й не можу так само чітко сказати щодо Голокосту. Все може бути. А в світі? В світі аналогічно. Тим більше, тому що там ще більше різноманіття. Чи може пам'ять не допустити повторення помилок? Певною мірою так, тому що пам'ять, вона як певний інструмент, вона дозволяє перейнятись якоюсь мірою досвідом тих, хто безпосередньо був очевидцем якихось конкретних подій. І оце перейняття цим досвідом, якщо ти його дійсно відчуєш, проживеш та цю історію, нехай це тобі хтось розповість із рідних, або ти прочитаєш якусь книжку, пов'язану з цією подією, пройнятися можна будь-яким чином. Але якщо це дійсно відбудеться на такому емоційному рівні, то це дійсно може бути тим способом, який може знешкодити подібні речі в майбутньому. Як ти думаєш, чи важливо пам'ятати людині погане? Пам'ятати про людину погане? Ні, саме погане. Не про людину, а людині пам'ятати погане. Ага. Раніше я була досить такою злопам'ятною людиною і хотіла того чи ні, але пам'ятала. Але з часом я зрозуміла, що якось дуже швидко забуваються всі такі конфлікти, погані ситуації, погані речі. І піймала себе на думці, що від цього стає легше. Тому, як на мене, погане пам'ятати не варто.
от саме повністю-повністю, да? Тобто від корки до корки, так би мовити. Просто розуміти, що це колись трапилося, але постійно це прям в деталях карбувати в своїй пам'яті, я не вважаю це за потрібне. Просто знати, що такий випадок колись у тебе був, якщо хтось запитає, але прямо детально ділитися цим, це зайвий раз себе просто з'їсти цією подією. Тому я вважаю, що це не є доречно. А якщо говорити в форматі поганих подій, які відбулись в історії? Це трошки інше, оскільки це такі спогади про подібні погані трагічні речі, вони, знову ж таки, надають можливість майбутнім поколінням, по-перше, розуміти, що це колись відбулося, що це було жахливо і мало такі-то, такі-то наслідки. І у зв'язку з цим вони будуть виховуватися під впливом цих речей, які дійсно є жахливими, але вони мали своє місце. То це трошки, я маю надію, що це вплине на їхнє якесь таке світобачення, і в майбутньому вони будуть притримуватися думки, що це не є добрим. І, відповідно, будуть намагатися жити так, щоб цього не сталося. Тому в цьому контексті погано пам'ятати треба. Яким має бути сучасний меморіал Голокосту? Я думаю, що це не має дуже сильно апелювати на трагізм ситуації, тому що, як це не жалісливо звучить, але українська історія, вона, в принципі, сповнена лише трагічними подіями, дуже часто про це люблять говорити. Українські письменники пишуть, що ой, Україна занедбана, Україна страждає, це словосполучення, воно насправді не грає добру роль для України. Тому, як на мене, оцей трагізм, його треба уникати. Але треба якимсь чином описувати цю подію так, щоб люди розуміли, що це дійсно були погані речі, але без цього надмірного трагізму, який часто люблять там в різних виховних годинах для дітей організовувати і під тиском нав'язувати дітям таке якесь таке відчуття. Це я просто говорю з власного досвіду, як це було, наприклад, на виховних годинах. Якби це подавалося в якійсь такій більш інтерактивній формі, то ти усвідомлював дійсно жахливість тих подій, але і тебе це настільки гнітило, що потім ти емоційно себе виїдав подібними явищами. Що найголовніше в житті? Важке питання. Найголовніше в житті, мабуть, відчувати, як на мене. Тому що якщо ти відчуваєш, ти живеш. Відчуваєш людей, відчуваєш події, які ти проживаєш. Якщо в тебе є оця здатність до відчуття, то вважаєш, що ти живеш недаремно. Бо в тебе формується якийсь досвід різних вражень і почуттів, і вони тебе окриляють, підживлюють. А отже, ти відчуваєш оці фрагменти щастя. А це, знову ж таки, відчуття. Тому, як на мене, жити означає відчувати. Які улюблені відчуття в тебе в житті? Натхнення. Безумовно. Натхнення, тому що коли воно є, то воно формує і інші відчуття, такі як щастя, такі як радість, такі як емпатія. Тому, мабуть, так. Що для тебе щастя? Щастя – це такий стан, коли ти не можеш пояснити, що з тобою відбувається. Ти щось всередині себе відчуваєш, якусь таку піднесеність, окриленість, але надати цьому якусь лексику, якось пояснити, ти не можеш. Тобто це просто можна тільки подивитися на людину і сказати, дійсно вона щаслива. Словами цього не пояснити. Для мене ось це є щастя. Від чого ти відчуваєш себе щасливою? Я відчуваю себе щасливою від оптимізму, посмішок, життєрадісності людей довкола
мене, які знаходяться. Тому що коли людина відчуває і показує ці почуття, то вона формує довкола себе відповідну атмосферу, яка так чи інакше впливає і на мене. Тому для мене ось це дійсно такі прояви емоцій позитивні. Як ти думаєш, навіщо ти живеш? Важко. Навіщо я живу? Ну, мабуть, тому, щоб давати якийсь свій внесок в те, що відбувається. Мати якусь свою лепту, яку ти можеш внести у світ, в маленький світ, який довкола тебе, не мислимо так масштабно, да? Але так чи інакше це якийсь твій внесок. Я вважаю, що я живу, тому що я можу зробити якийсь внесок для того, щоб світ розвивався і навколо, люди навколо мене так само від цього отримували певну таку, певний розвиток. Я дуже вдячна тобі за розмову.